Ремонтні роботи стартували на вулиці Парковій. До кінця року тут планують облаштувати тротуари та укласти нижній шар асфальту. А загалом передбачено відремонтувати вулицю капітально. Як пояснили управління капітального будівництва міського виконавчого комітету, якщо погодні умови сприятимуть, вже наступного місяця дорога стане проїзною. 24 мільйони 700 загальна вартість цих робіт. І маємо поміняти бордюр, зробити корито, зробити зовсім другу конструкцію дорожньої одежі, ну і заасфальтувати проїжджу частину. На цей рік нам виділено 1 300 000. Що ми можемо зробити? Це виставити бордюрну лінію з двох сторін, зробити основу щебеневу і частково її розклинити асфальтобетон. Хід робіт оглянули міський голова Івано-Франківська Руслан Майцінків та депутат від цього округу Василь Скіданчук. Вони запевнили, що вже наступного року цей район стане комфортнішим і сучаснішим. Є великий проект, який має з'єднати від Івасюка до вулиці Української дивізії. Цього дуже давно чекали мешканці, оскільки тут і в нас є храм, монастир, дуже багато є прихожан, люди ходять, а вулиці немає. Загалом зараз є три вулиці дуже важливі, які треба ще встигнути зробити, хоча б в Нижньому Шарі. Це вулиця Вовчинецька, де тривають роботи, це вулиця Сухомлинського, де теж активно тривають роботи. Ну і третя вулиця, яку ми розпочинаємо, це вулиця Паркова. Якщо погода дозволить, то все буде гаразд, ще цього року будуть зроблені дорожні покриття, щоб зроблені тротуари. В Нижньому Шарі, думаю, що буде дорога зроблена. А вже на весну буде верхній шар і розмітка, знаки і інші упоряджувальні роботи будуть завершені. До слова, поруч з відремонтованою дорогою спорудять перший Івано-Франківський парк для прогулянок із домашніми тваринами.